Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм» у студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Україна і світ сьогодні стали свідками історично першого засідання Верховної Ради восьмого скликання, що завершило процес перезавантаження влади, який розпочався рівно рік тому подіями на Євромайдані. Склад Верховної Ради оновився більш ніж наполовину. 302 народних депутати сформували широку коаліцію. До неї увійшли фракції блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, Радикальної партії Ляшка і Батьківщини. Депутати склали присягу і погодилися виконувати положення коаліційної угоди, викладені на понад 70 сторінках тексту. Тон роботи нової ради задав президент, одразу окресливши принципові позиції подальшого розвитку держави. 100% українців зараз за єдину державу. За єдину країну. Конституційна більшість українців бачить її унітарною країною. Ніяких федералізацій. Проголошена в 2010 році позаблоковість України не змогла гарантувати безпеку і територіальну цілісність нашої країни. Від неї треба відмовлятися. Першими рішеннями нової ради стали призначення голови Верховної Ради Володимира Гройсмана. Слава Україні! Та голови уряду Арсенія Яценюка. Шановний пане президенте, моя вам рука для проведення всього того, що ви щойно сказали з цієї трибуни. Це наша спільна відповідальність. Після урочистостей у Верховній Раді зареєстрували одразу декілька законопроєктів. Серед них про припинення членства та участі України в органах СНД та визнання нечинним закону України про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Для проведення критично важливих реформ український уряд має не більше, аніж 30 днів. Інакше втратить підтримку Заходу. Про це «Голосу Америки» розповів експерт американського аналітичного центру «Атлантична Рада» Адріан Каратницький, який щойно повернувся з України. Експерт сказав «Голосу Америки», у приватних розмовах західні лідери кажуть, якщо зараз Україна проведе реформи, на неї чекає фінансова допомога на, без перебільшення, колосальному рівні. Детальніше розповість Олексій Кузьменко. У четвер нова рада створила потужну коаліцію та знову обрала за поданням президента прем'єром Арсенія Яценюка. Під стінами ради посол США Джефрі Паєт сказав Радіо Свобода, що головне завдання влади зараз – робити те, чого вимагають українці. Я вважаю, що головна справа цієї ради – робити реформи. Як я казав і раніше, найбільший ризик для України – це умови ведення бізнесу. І в українського народу надзвичайні очікування від цього парламенту пов'язані з його надіями на майбутнє. До уряду України ті ж вимоги. Екс-міністр закордонних справ Швеції Карл Більд сьогодні через Твіттер посилав вітання та рекомендації новому старому прем'єру України. Вітаю Яценюка з перепризначенням на посаду. Попереду величезна робота. Країні потрібен новий старт. Цей новий старт України починається з кількох протиріч між президентом та прем'єром, каже експерт Атлантичної ради Адріан Каратницький. Весь силовий блок Порошенко хоче собі. Яценюк не згодний, але хай там як, суперечності між Порошенком та Яценюком не такі, щоб паралізувати владу. Протиставлення президента і прем'єра не будуть на рівні протиставлення між, скажімо, Януковичем і Ющенком, чи між Ющенком і Тимошенко. Тут є двоє людей більш освічених. Причин домовитись і працювати на Україну у Порошенка та Яценюка більш ніж достатньо. До цього владу штовхають і українці, і Захід. Реформи та боротьба з корупцією легкими не будуть. Але, за словами Каратницького, у Брюсселі, Вашингтоні вже натякають. Якщо Україна піде на реформи, отримає додаткову серйозну допомогу. Неофіційно деякі люди навіть говорять про це, що через 5 чи 10 років дофінансування України може наближатись до рівня, котрий був потрібен, щоб спасти грецьку економіку. І виглядає, що західний світ принаймні думає в довготривалих категоріях, але при одній умовні, що Україна просувається в напрям реформів і що
ці лобіювання спеціальних інтересів, спеціальні такі закулісові домовленості зникнуть з політичної сцени. Експерт зазначає, на руку Україні зараз грає навіть агресивність Путіна. Антипатія до Росії на Заході росте, як на дріжджах. Втім, якщо хтось з лідерів України розраховує, що Захід допомагатиме не за реформи, а лише зі співчуття, грубо помиляється. Працювати доведеться багато і швидко. Перший місяць цього нового уряду повинен бути швидка реалізація певних регуляцій, певних законотворчої, законодавчої дії. За цей час, каже експерт, потрібно щонайменше повернути державі контроль над Укрнафтою та вирівняти ціни на газ. Ну а почати треба з недопущення до складу нового уряду, особливо його економічного блоку, людей з сумнівним політичним минулим. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Україна повинна не лише негайно проводити реформи, але й активно промотувати на Заході свої досягнення. У цьому переконаний політолог Остап Кривдик, який цими днями у Вашингтоні знайомиться з місцевими тонкощами лобіювання. Про те, як просувати інтереси України на Заході. З експертом спілкувалася Наталія Леонова. Україна повинна проводити більш активну інформаційну політику на Заході, каже політолог Остап Кривдик. Нам бракує сильніших інформаційних кампаній. Україна зникла з перших сторінок провідних газет. Україна зникла з провідних світових новин. Як Україна може зараз генерувати новини? Я думаю, що зараз світовою новиною буде новий український уряд. Чи може цей новий український уряд в цей момент втримати фокус і задати новий тренд, і задати порядок на наступний рік в Америці? Питання до пана Яценюка, до його команди. Підтримка України в Конгресі США наразі достатньо сильна, каже Остап Кривдик. У тому числі і завдяки зусиллям української діаспори. Втім, каже він, настав час наполегливо стукати у двері Білого дому. Ми маємо трагічний, але унікальний час, коли українська діаспора долає всі різниці в поглядах, всі різниці в позиціях, які були роками. Зараз українська діаспора являє, як на мене, чудеса певної громадянської мужності і такої підтримки Україні. І це мене, як громадянина України, дуже зворушує і надихає. Наскільки це може бути ефективно прямо зараз, кожен процес має свій лаг часу. І, безперечно, ті зусилля, які докладає українська діаспора, будуть мати відгук серед американського політикуму, в першу чергу Конгресу. Але, звичайно ж, я думаю, що і позиція Білого Дому буде мінятися. В експертній спільноті в Вашингтоні існує фактично консенсус щодо того, що допомогу Україні треба надати. В Конгресі більшою чи меншою мірою існує консенсус, причому двопартійний, і демократи, і республіканці його підтримують. Питання за Білим домом. Військова допомога може бути надана Україні і поза рамками законопроєктів, які нині розглядаються в Конгресі. Такий механізм існує і може бути використаний, щоб українське питання було вирішене якомога швидше, каже експерт. Існує дискусія щодо так званого Європейського безпекового фонду. Це рішення може бути прийняте, може бути не прийняте. Це приблизно мільярд доларів. І ці гроші можуть бути спрямовані на допомогу центрально- і східноєвропейським країнам, в числі яких є і Україна. Як буде прийнято це рішення? Звичайно ж, воно залежить від внутрішньої ситуації. Ми повинні враховувати також і те, що 11 грудня має бути прийнято бюджетне рішення в Конгресі. Але зазвичай саме такі рішення по безпекових фондах приймаються до закінчення року. Так що ще цей Конгрес, ще цей Сенат, ще ця палата будуть приймати це рішення. Питання в тому, як ці гроші будуть розподілені між країнами і які саме види допомоги будуть надані, каже політолог. Наталія Леонова, «Голос Америки». Уряд Канади відправив сьогодні в Україну літак з багажем військової допомоги на загальну суму понад 22 мільйони доларів. Міністр оборони Канади напередодні повідомив, що допомога включає теплий одяг, взуття та інше зимове спорядження з армійських резервів Канади. Про деталі цієї допомоги «Голосу Америки» телефоном розповів військовий експерт, офіцер НАТО у відставці Ігор Козак, який з канадської сторони координує відправку цієї допомоги в Україну. Цим разом концентрація специфічно йде на військове обладнання і зимовий одяг.
Канадські збройні сили спеціалізуються у веденні бойових дій чи підготовки ці до цього в зимових умовах. Канада надає 70 тисяч зимових чобіт для України. Це дуже специфічні, виготовлені з високоякісного специфічного матеріалу Гортекс. Це також 30 тисяч зимових курток, 30 тисяч спеціалізованих комбінезонів, штанів для зими. Я впевнений, що ця допомога на цьому не закінчиться, і ця співпраця буде продовжуватися. Також Отава готує наступний вантаж допомоги Україні, який включатиме обладнання для польових госпіталів, радіостанції, прилади нічного бачення та інше спорядження. Його відправка запланована на початок наступного року. Ви дивитесь час «Тайм», продовжуємо випуск. Після вбивства чорношкірого юнака білим поліцейським у місті Фергюсон та масових заворушень, спровокованим цим інцидентом, у США розгорілися дискусії щодо реформи роботи поліцейських в країні. Зробити роботу правоохоронців більш відповідальною і одночасно підвищити відсоток розкриття злочинів може відеокамера, встановлена на одязі поліцейського, переконують експерти. Детальніше про цей експеримент розповість Богдан Цюпин. Алфі Акл – один з 32 службовців поліції Лорел у штаті Меріленд, для яких відеокамери є частиною обмундирування. Закарі Беррі на патрулюванні з псом також має камеру. Камера ось тут, на моїх окулярах від сонця. Можна також мати камеру на голові, коли ніч. Вона реєструє зображення і має мікрофон. Відділ поліції містечка Лорел перший у передмісті Вашингтона почав використовувати відеокамери. Це не лише для захисту службовця, але й для громадськості загалом. Це спонукає людей до відповідальності. Поліція містечка носить камери вже 2 роки. Досі відгуки переважно позитивні. Річард Маклаклін каже, що відео захищає громадян від надмірного використання сили поліцією. Але службовці також можуть посилатися на відеозаписи, щоб захиститися від безпідставних звинувачень. Випадки застосування сили скоротилися. Скарг також поменшало. Відео – це докази і для поліції, і для громадян. Люди змушені бути більш відповідальними. Скандал, пов'язаний із загибеллю неозброєного підлітка Майкла Брауна, в якого вистрелив службовець поліції містечка Фергюсон у штаті Міссурі в серпні минулого року, спричинив заворушення і посилив інтерес до відеокамер. Багато хто прагнув дізнатися, як усе сталося достеменно. Тепер деякі поліцейські у Фергюсоні носять відеокамери, але не всі переконані у їхній повній ефективності. Якщо камери справді допоможуть дізнатися, що сталося, тоді так, я за. Я думаю, добре, коли носитимуть натільні камери. Я вважаю, що це захист і для поліції, і для громадян. Натільні відеокамери використовують у понад 1000 відділків поліції США. Часто у громадських містах людей повідомляють, що їх записують на відео зі звуком. Але у приватних помешканнях чи офісах вони просять дозволу на те, щоб увімкнути камеру. Одне з випробувань проводять в Індіанаполісі, у штаті Індіана. Часом громадянин подає скаргу на поліцію. Без відео, доказів ми мали б лише протилежні усні свідчення, а так є третій неупереджений погляд на те, що сталося. Поліція сподівається, що пристрої допоможуть покращити поведінку сторін по обидва боки відеокамер. Богдан Цюпин, «Голос Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час. Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричко. Дивіться нас завтра. В цей же час на цьому ж каналі. На все добре.